Почала виступи на професійному ринзі в 2022 році. Провела три бої, всіх трьох перемогла і в усіх трьох нокаутами. Тренер спортсменки Сергій Петренко.
Я їгала піс. Добрайся. Е, стой. Когда подсаживается, внимать у нас наваливаю. А ты, Эля, вам корректно. І вже традиційно ми з вами не пожалкуємо аплодисментів переможницям конкурсу краси «Міс Львів», які супроводжують усі наші поєдинки благодійного вечора справжнього професійного боксу у Львові. Дякую вам, дівчата! Fuerte, fuerte, izquierda, ahí, ahí, suelta, te la vas a dar.
tirarle los brazos. Si no le cortamos los brazos, va a seguir tirando la recta. Viva con la recta esa. Lo único que te va a tirar es la recta. После правой руки ты пробиваешь 3-2, убираешь голову. Thank you.
А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає Анастасія!